Продовжимо стежити за протестами Білорусі та подіями навколо скандальних плівок судді Вовка. Я нагадаю, що ви теж можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Чи має Зеленський привітати Лукашенка з перемогою на виборах у Білорусі? Якщо так, телефонуйте 0800 500 411. Якщо ні, набирайте 0800 500 422. Підсумки будемо підбивати у програмі «Чільне» о 18.15. Ну, а цю етерну годину розпочинаємо з наступної інформації. Отже, новий поділ України на райони оскаржили в суді. Позов до окружного адміністративного суду Києва подав голова громадської організації «Народ України проти корупції» Геннадій Москаль. Нагадаю, очільник Закарпатської та Луганської ОДА вважає, Верховна Рада ухвалила постанову про збільшення розмірів районів із порушенням процедури, передбаченої Конституції. Зокрема, ліквідувавши старі та утворивши нові райони, законодавці не встановили меж адміністративно-територіальних одиниць. Москаль закликав жителів ліквідованих районів приєднуватися до позову. Тим часом політолог Владислав Дзвідзінський, ветеран 4-го, нагадав, схожі зміни в Україні вже запроваджували за радянської влади. Тоді експеримент виявився невдалим. Те, що відбулося нині в Україні, вже не є інновацією і вже в нашій історії відбувалося. Наприкінці 1962 року, на початку 63-го, радянська влада запропонувала укрупнити райони і скоротити їхню чисельність на території всього Радянського Союзу від 3421 до 1711. Але протягом півтора року вона виявила свою певну неефективність і тому була вже в 65-му році відмінена. Нагадаю, постанову про нове районування минулого місяця підтримало 238 народних обранців. Документ передбачає ліквідацію старих 490 адміністративних територіальних одиниць. Натомість області поділили на 138 нових районів. Разом з тим переліку новоутворених райрад законодавці не затвердили, через що Центральна виборча комісія не змогла призначити там виборів. Юрій Ганущак, експерт з питань місцевого самоврядування, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам. Добрий ранок. Так, дякую, що доєдналися, що знайшли час. Власне, тему нового районування адміністративно-територіального устрою обговорюємо вже не вперше, але менше з тим, бачите, інформаційний привід вкотре про це поговорити, проаналізувати. Маємо, Геннадій Москаль подав позов до окружного адмінсуду Києва. Якщо говорити загалом, давайте передусім з'ясуємо вашу позицію, вашу точку зору, наскільки це було доречно робити, наскільки така практика, до речі, політолог Владислав Дзвідзінський нагадував, що свого часу мала місце за часів радянської влади, але тоді цей такий експеримент виявився невдалим. На вашу думку, цей експеримент за часів незалежності України, він хороший, вдалий чи навпаки може лише нашкодити? Будь ласка, пане Юрію. Ну, насамперед, я не знаю такого спеціаліста в області адміністративно-територіального устрою і організації виконавчої влади, про якого кого ви тільки що цитували. І залікаючи адмінтерустрій, це скелет держави, і це не є банально. І те, що зараз зроблено, це обов'язковий елемент побудови держави, побудови публічної, ефективної влади. Тобто у нас є перший рівень, називається громада, 1470. У нас є регіональний рівень, це 25 регіонів плюс Київ. І має бути проміжний рівень, на якому організовується виконавча влада. Ну і з точки зору навіть логіки, цей проміжний рівень, він повинен бути десь посередині. Ну є правило, що пропорції йдуть так, щоб не було більше 20 елементів керування. Угу. Тому логіка сама каже, що це має бути десь порядка сотні. А якщо врахувати те, що державні адміністрації і територіальні органи виконавчої влади, які створюються на районному рівні, будуть мати прямі комунікаційні і адміністративні зв'язки із центром,
то цілком зрозуміло, що ось їх має бути біля сотні. Так, звичайно, буде зроблено трошки більше, 136. Я впевнений, що ті, які штучні, які є результатом політичних домовленостей, через рік, через два будуть ліквідовані через неефективність. Хочу нагадати, що це рівень виключно для державної влади. Тобто органів самоврядування, принаймні зараз, не передбачається на цьому рівні, тому що не передбачається, немає повноважень самоврядних для цього рівня. Тому питання створення цього рівня є виключно прерогативою держави. Виключно. Тобто ніяких громадських слухань, ніяких там обговорень, ніяких референдумів. Ні. Це виключно. Тобто точно так само, як держава створює там прокуратури, суди, точно так само вона створює саме от оці органи. А от якщо рівень громади, так, це рівень надання послуг безпосередньо громадянам. І тому там широке обговорення, був закон, працював про добровільне об'єднання. До речі, саме ось Москаль, він найбільше був противником децентралізації і створення громад у Закарпатській області. І от 6 ледве-ледве створилося, коли він був у відпустці, за що він звільнив своїх замів. І він категорично протестував проти того, щоб були створені громади. Ну, я його розумію, тому що він як людина з правоохоронних органів, він звик керувати всім, що рухається. І щоб була чітка вертикаль, правильно? Так, чітка вертикаль. А тут громади не керовані, що хочеш роблять, звідкись гроші беруться, звідкись ремонтується дорога, а я тут ні при чому. І тому він зараз реально хоче повернутися у велику політику. А як можна повернутися у велику політику? Критикувати те, що зроблено владою. Створити інформаційний привід, заявити про себе. Так, ну, механізми відомі. Пане Юрію, ми з вами неодноразово теж зустрічалися в різних етерах, і переважно ми говорили про місто Київ, про проблеми міста. І ви, як фахівець, як людина, яка глибоко розуміється на питаннях місцевого самоврядування, коротко нагадайте і поясніть, будь ласка, ось безпосередньо ці нові райони. Плюси їхні і мінуси не просто ось в контексті держави. Ви сказали на початку нашої розмови, так що ось це адміністрування, так, це є такий скелет нашої країни. А ось безпосередньо для мешканців тих районів, після того, як вони утворилися, і в перспективі, що вони матимуть, яким чином функціонуватиме цей район, які питання вони зможуть вирішувати, ну і безпосередньо, що таке так життя того чи іншого району. Це теж фінансування, це добробут, це облаштування і інфраструктури, і всього іншого. Чи буде більше грошей на місцях, і чи зможуть люди і безпосередньо ті органи місцевого самоврядування розпоряджатися тими коштами? Ну от я задам просте питання. Що отримають мешканці від того, що прокуратура буде знаходитись, допустимо, не в одному місці, а в іншому місці? От питання, яке мають відношення люди до прокуратури? Ну якщо, звичайно, вони не порушують закон. Я ще раз повторюю. Район не для громадян, не для мешканців. Для мешканців виключно громада, базовий рівень. Район для чиновників. Тобто, як це працює? Це є концентрація висококваліфікованих працівників, які знаходяться, як правило, в районному центрі. Ну, будуть територіальні підрозділи в кожній громаді, там, де повинен бути безпосередній контакт з людиною. Це поліція, це пожежна і це соціальний захист. Оце три підрозділи держави, які будуть у кожній громаді. Але концентрація саме органів, саме оцих кваліфікованих людей є в районі. І їхнє завдання – це передбачати проблеми, виклики і реагувати ефективно, кваліфіковано і достатньо швидко. Тобто чиновник добирається на автомобіль. Розраховано так, що протягом години
добрався. І тому район повинен бути так зроблений, щоб перше, щоб це було година-півтора години, але щоб це були кваліфіковані працівники. Від того, що районний центр буде не в тебе в селі, а в місті, людина ніяк не втрачає. Всі, хто кажуть, закриються лікарні і так далі, якщо вони закриються, то точно не з цієї причини. Ніхто не буде приміщення ламати через те, що перенесли районний центр. Це питання управління. Це не питання надання безпосереднього послуг. Це питання, де сидить керівник. Так от, для того, щоб керівництво державою було ефективно, має бути те, що я називаю збалансована драбина. Це коли є управління територіальними органами зверху через міністерство, управління обласне, управління районне, все, на цьому закінчується. Причому, допустимо, та ж сама поліція на районному рівні буде мати виключні повноваження, яких немає на обласному. І в цьому відношенні це швидше координація, а не підпорядкованість. І паралельно координаційний центр, орган загальної юрисдикції, який називається районна державна адміністрація. Тому що зараз система управління повністю розбалансована. Як розбалансована? Роблять управління поліції на три райони, три колишніх райони. Це ненормально. Тобто ніхто не контролює, що там робить цей начальник поліції. Тому маємо ці ексцеси в Карлику, маємо цілу купу інші, в Херсоні маємо ті самі речі, у Врадіївці раніше. Чому? Тому що немає системи ефективної координації і контролю від представника Кабінету міністрів. Ну, він одночасно і представник президента, але в основному Кабінету міністрів. Немає ефективної системи контролю за легітимністю актів органів місцевого самоврядування. І от якраз оце треба запровадити саме на районному рівні. І оскільки комунікація буде голів держадміністрації безпосередньо з центром, з Києвом, то їх має бути недостатньо багато. Тобто сотня – це було б ідеально. Так. Пане Юрію, будемо продовжувати зараз спілкування. Запитання від моєї колеги Анни Мартищук. Пане Юрію, ми розуміємо, що ось такий перерозподіл, він безпосередньо вплине на вибори, які нас чекають восени. І розуміємо, що в цьому контексті дуже слушно зауважив Ігор Павлов, це Український інститут майбутнього. І він наголосив на тому, що Верховна Рада планує змінити кілька десятків статей Виборчого кодексу. І акцентує тут на тому, що законопроєкт остаточно забороняє обрання старост, не дає відповіді щодо обрання районних рад, тобто відмови взагалі їх обрання. І це політичне рішення партії. Ну і розуміємо, що ці зміни розглянуться не раніше 25 серпня на позачерговій сесії, а відтак можуть і не проголосувати в цілому, бо це порушення регламенту. Ну і за його прогнозами можуть прийняти якісь оці зміни аж 15 вересня, тобто напередодні результатів. І це, звісно, буде зміна правил гри. Як це може взагалі вплинути на вибори і на їхній результат? Насамперед, проста відповідь. Ніяк. Вибори будуть перші до громад. Ніщо не перешкоджає. Mm-hmm. Тим більше, що ЦВК вже сказало, що робить їх. Оголосило про це. Тому що ЦВК, відповідно до Виборчого кодексу, оголошує перші вибори. Тепер щодо районних рад. Районних рад не буде. Не буде оголошено зараз виборів. Чому? Тому що є прогалини в законі. ЦВК дуже ретельно дивиться над тим, що написано у законі. І дивляться супутні документи, чи вони є, чи їх немає. Якщо їх немає, ЦВК не оголошує вибори. Чому? Тому що це будуть теж перші вибори. Оце коли прогалина в законодавстві буде ліквідовано, тоді вони оголосять. Тепер щодо політичної ситуації. Ну, формувати орган, який не має ніяких повноважень, тому що повноваження перетекли до громади, ну, є безглуздим марнотратством грошей. Просто безглуздим. Чим будуть займатися депутати районних рад, яких немає бюджету? Ну, він є формально, він дорівнює нулю.
Чим будуть займатися? Тим, що написано в Конституції 118 статті. Оголошувати через день недовіру голові районної державної адміністрації. Тобто, консервація отакого феодального ладу, це феодальний влад, коли призначають представника держави, государеве око, а внизу місцева еліта, місцеві князькі кажуть, а ми тебе не приймаємо, ми тобі оголошуємо недовіру. Отак воно зараз виглядає по Конституції, і це треба зламати. Тому зараз воно ламається. Воно ламається через те, що орган, який керується місцевими князьками, не буде створений. І це правильно. Звичайно, що бажано би було внести зміни до Конституції, яким би передбачили оці механізми. Але вже й зараз те, що робиться, не суперечить Конституції, тому що в Конституції написано, що районні ради представляють спільні інтереси територіальних громад. А цих спільних інтересів немає. Тому потреби створювати когось, щось, що представляє ці інтереси, немає. Тому вибори районної ради недоцільні, нелогічні і нелегітимні. Не мають відповідної правової основи. Все, вибори відбудуться 25 жовтня в обласні і громади ОТГ. Не ОТГ, а територіальні громади. Це вже навіть так. І можливо, я би дуже сильно хотів, що також вони відбулися у тих 18 громад, де ЦВК поки що не оголосило вибори з спілкувань безпеки. Це би було б ідеально. Так, пане Юрію, дякуємо вам за коментарі, за пояснення, за тлумачення всіх процесів, що відбуваються, тому що про це говорять, а ось так глибинно, ґрунтовно проаналізувати не завжди вдається. Завдяки вам змогли це зробити. Юрій Ганущак, експерт з питань місцевого самоврядування, був з нами на зв'язку. Ми будемо